Кримським федеральним округом називають тепер кремлівські верховоди окуповану українську територію півострова. Сьогодні ситуація тут напружена. Однак, не дивлячись ні на що, людям треба жити. А як виявляється, зв'язки з Україною розірвати просто неможливо. З України до Криму йде вода, електроенергія, продукти. Там далі окупована територія. Ми стоїмо на своїй землі і розмовляємо з полковником Державної прикордонної служби. Як вам служиться, пане полковнику, тут? Служиться, як і потрібно, повинно служитись військом. Ми готові служити будь-якій точці України. Зразу хотів зазначити, що ми не вважаємо цей кордон державним кордоном, це адміністративний кордон між Автономною Республікою Крим і материковою частиною України. Там далі окупована територія. Ви перевіряєте всіх, хто їде. Бувають такі випадки, коли трапляються, ну скажімо так, нештатні ситуації? Так, дійсно, такі випадки бувають. Треба розуміти, що це надзвичайно необидна ситуація. І в даному контрольному посту, який функціонує практично місяць, трапляється дуже багато нестандартних ситуацій. Ви бачите, що дуже великі черги, як в той бік, так і в той бік. Дуже багато дратованих людей. Їх ми відносимося до цього з порозумінням, тому що люди не звикли до такого стану. Ми робимо все можливе для того, щоб прискорити, пропускні операції в даному пункті, і робимо все для цього, щоб людям було комфортно перетинати адміністративний кордон. А наскільки безпечно тут з військової точки зору? Ну, сказати, що тут безпечно, не можна, тому що ви бачите, що ситуація тут дійсно напружена. Ми працюємо в посиленому режимі, тобто в стані підвищеної бойової готовності. Всі наші військовослужбовці готовні з різних куточків України тут служать, в тому числі і наші курсанти Національної академії Державної прикордонної служби, і всі готові до дій і до виконання своїх обов'язків в повному обсязі. Чи потрібна допомога вам тут? Ну, практично ми всім тут забезпечені, але разом з тим місцеві мешканці дуже добре відносяться до військових, дуже велику допомогу оказують нам і продуктами, і харчами, і роблять свята, концерти для наших військовослужбовців. Це дуже приємно, і ми дуже вдячні нашим місцевим мешканцям. Траплялися якісь провокації? Ну, провокації практично бувають, мають місце провокації, мають місце і обвинувачення суміжної сторони в неритмічних пропускних операціях. Разом з тим ми пояснюємо водіям, і дуже багато людей, які перетинають державний кордон, бачать, що українська сторона максимально справляється з усіма пропускними операціями. Разом з тим, з того боку, от в останній час, буквально 2 доби тому назад, введений посилений режим контролю, і дуже багато машин, які стоять, от бачите, на суміжній стороні між 2 контрольними постами, дуже великий час. Тому у нас такі черги приходять на виїзд з України, з материкової частини. Пане полковнику, ми бачили, що багато машин, які їдуть туди, в сторону Криму, їдуть синьо-жовтими прапорцями. Наскільки це для них безпечно є? Чи не трапляються якісь там, власне, провокації з цього приводу? Так, дійсно, дуже великий патріотизм українських громадян, які слідують з материкової частини до Республіки Крим. Дуже багато машин, які їдуть з нашими жовто-блакитними прапорцями. І це дійсно дуже приємно і дуже зворушливо бачити це. Ну, таких провокацій з боку суміжної сторони поки що не відмічалось. Разом з тим, не виключається така можливість. А ви часто до цього їздили в Крим? Їздили часто, да. Коли було нормально все. Ну, зараз доводиться, робота, нічого, нікуди не дінеться. А що везете туди? Ну, по магазинам продукти, харчування, таке всяке. Побутову хімію. Ну що ж, щасливої вам дороги. Дякуємо. Вам теж. Звичайно, дуже б хотілося, щоб цей кордон був тільки тимчасовим і тільки адміністративним. Але в Криму стоять російські війська, сепаратисти і провокатори розгулюють Україною. Небезпека зависла в повітрі, а Росія блискавично запроваджує свої порядки. Півострів, який ще не так давно був автономною республікою Крим, став
одним із федеральних округів Росії, а ще невизнаною світом сірою зоною, щоб її метастази не розповзлися далі і стоять тут українські прикордонники. Я в 2012 році закінчив Хмельницьку академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Провчившись там 4 роки. Тут багато таких хлопців, як ви. Хлопців, які знають свою справу. Так, звісно, тут не багато, тут всі такі. Ми проводимо повну ідентифікацію всіх осіб, які перетинають державний кордон. Перш за все, значить, пріоритет ми надаємо в'їзному напрямку. І дуже багато є випадків, коли ми повертаємо осіб, які, можливо, причетні до сепаратистських або екстремістських проявів. Ми дуже багато затримуємо здесь речей, які заборонені до ввозу в Україну. Це і боєприпаси, це і зброя. Це і великі суми коштів, які можуть потрапити, в тому числі, і для підтримання сепаратистського екстремістського руху. Народний депутат Геннадій Москаль повідомив про те, що саме на період оцих травневих свят можуть бути різні провокації, що вводяться чи намагаються в'їхати дуже багато провокаторів, які хочуть дестабілізувати ситуацію і в Херсоні, і в Миколаєві, і навіть в Івано-Франківську, і у Львові. Дійсно, таке можливо, і ми готові до будь-яких екстремістських проявів на державному кордоні. Це можливо, і я рахую, що ми зробимо все, щоб такого не допустити. А ми, мирне населення, маємо бути пильними? Так, кожна людина в Україні, кожен українець повинен бути пильним, повинен розуміти, що зараз, скажімо так, сепаратистські, екстремістські особи, значить, будуть робити все, щоб дестабілізувати обстановку в Україні. І рахуючи те, що на травневі свята, взагалі на свята, дуже багато масових заходів, не виключається можливість будь-яких, скажімо так, екстремістських дій з боку протиправних елементів. А потім наближаються вибори президента? Так. Я рахую, що також можуть бути провокації до виборів президента, щоб зірвати виборний процес. Підстав для оптимізму нема. Женевські угоди не виконуються, захоплено спостерігачів ОБСЄ, здійснено замах на мера Харкова. Продовжується захоплення адміністративних будівель. Держсекретар США Джон Керрі заявив, що американська розвідка перехопила накази Москви своїм шпигунам та диверсантам на сході України. Керують ті самі росіяни, які брали участь в операціях у Грузії та в Криму. Це ті речі, за які там необхідно стояти, просто боротися, стояти, розумієте, а не тільки хвататися за якісь такі речі меркантильні. Влада, влада, дай владу, і все, на цьому закінчилося. На цьому нічого не закінчується. Земля велика, вірніше, наша українська земля, вона існувала, буде існувати і завжди буде вона українською землею. Це однозначно. Забереш. Нічого не забереш. Нічого не забереш собою, ні влади, ні грошей. Це треба розуміти. Єдине, що хочеться, це аби дитячі ніжки ступали цією землею, ніжки наших діток.